Знову Морозюк біля м'яча. Гравці Динамо забігають. Штрафний майданчик. Боярський! Ткаченко! Вирває з 1-0. Видно, наіграна комбінація. Дуже здорово. Ну так, класно зараз розіграли киянин. Пас нам Бокані. Він скидає на 11 метрів. Так Ткаченко відбив цей перший серйозний удар, але на добиванні був Морайс. Да, очень видно, що це наіграна комбінація. Бокані здорово збросив. І, в принципі, з першого удара можна було забивати, але... Воротар. Там є воротар, так, да, виручив і... Ще раз дивимось, подивіться, Бояльський сам. Да, не... Пытался поймати этот м'яч, а може бути стоило відбивати, да? І як говорять, треба відбивати в бік. Може бути стоило відбивати, да. Ну... Ну і защитники не виручили. Ну так, і де захисники були, насправді? Не виручили. Там, в принципі, і Гармаш, і Мараєш. Ну, Гармаш не ігри, скоріше всього, був. Хорошо, что... Зараз дивимось по Морайсу. Да. А Морайс – нет. Хорошо, что не Гармаш. Так, не стал трогать этот мяч, да, иначе был бы не игры. 26-та хвилина нашого матчу. Динамо виходить вперед.